Так, доброго дня, друзі. Почекаю, поки хтось появиться, щоб якийсь зв'язок з вами установити. Затримка якась така довга. О, появилися. Появилися, друзі, появилися, бачу. Доброго дня іще раз. Мене ще сьогодні не бачив, того, що виходжу сьогодні другий раз в ефір, виходжу знову з свого аккаунта, тому що виходжу як простий громадянин України, хоча я є голова організації «Доста Закарпаття». Зараз буду говорити як громадянин України, не от «Доста Закарпаття», того я вийшов з свого аккаунта. Значить, ви сьогодні в першу чергу хочу подякувати всім тим українцям, які долучилися до всеукраїнської акції щодо підняття паливно мастильні матеріали. Секундочку, я переключу телефон так, щоб мені ніхто не передзвонив. Ей. Є. На паливно мастильні матеріали. Я дуже, дуже всім дякую. Значить, Закарпаттю. Великий Березний, молодці. Перечин, молодці. Сільце, молодці. Виноградово, молодці. Ільниця, молодці. В Мукачеві, об'їзна, молодці. Ну і, звісно ж, просто класно, молодці. Нижні ворота. Дорогі друзі, також я наблюдав за всією Україною. Супер. Почув, що всі великі магістралі були перекриті. Тобто, як перекриті? Люди зупинилися і показували свою позицію громадянина щодо отих їхніх недолугих законів. Але є одна проблема, яку я помітив сьогодні у нас тут. І вона дуже велика, іменно в Закарпатті. Тепер вдумайтеся. Наші СБУ зробили ротацію. Значить, з Донецька, з Маріуполя СБУшників послали сюди, а наших розкинули по Україні. Але вони це зробили лише з офіцерами без командування. Тобто, прислали сюди людей, які не орієнтуються зовсім. І перша стичка з ними у нас сьогодні появилася на акції, саме на заправці, десь о 8:30. Це СБУшник підійшов і нагло почав понти колотити іменно у нас. Чому ми не написали заяву? Так от, дорогі мої СБУшники, вас сюди прислали, як, вибачте за слово, ну ви наші друзі, але вас прислали сюди, як до якихось бандерівців, як вам там розказали. Це є абсолютно неправильно. Ви сьогодні побачили, що ми нормальні, білі люди. Ми вже побачили, як ви зберегли нашу державу. Я вас не виню ні в чому, але ми добре знаємо, як здавався Донецьк, як ви сиділи, чекали команду. Але в мене питання стоїть: якщо ви чекали команду на збереження нашої держави, то чому ви не почали діяти саме тоді, коли ви побачили, що Донецьк зливають і Луганськ? Тепер ви прийшли сюди. Ви опять чекаєте команду і виконуєте команду, але кого? Продажного керівника Закарпатської області Воєводіна? А ви в нього запиталися, хто вирізав трубу стратегічного значення в Закарпатті? Де він був? А ви в нього запиталися, а чи показав він громаді України сигарети, які були конфісковані до Нового року? 3 тисячі ящиків сигарет. Геннадій Геннадійович Москаль просив його показати, а де вони є? А по моєму обшуку Воєводін коли дасть відповідь? А чи запитали ви в нього, хто покараний із-за того, що Словак тут у нас ходив без всяких документів у воєнній формі поліцая, коли ми його зловили? Розберіться спочатку з вашим керівництвом. Ми проти вас нічого не маємо. Ви сьогодні це все побачили, і ви побачили, що ми праві. Але вас до нас прислав великий головнокомандуючий. І, до речі, питання у мене буде до київських керівників.
А чому от такого Кейзу ви не послали на передову? Най бо мало пожив в окопах, а ви його в Луганськ забили. А Дурневич де? Так що, дорогі наші СБУшники, прості рядові, розберіться з тим недолугим вашим командуванням, а потім ідіть до нас і будьте розказувати нам, як жити нам далі. От так то якось, дорогі друзі. І не треба нам тут розказувати, що ми тут якісь такі. Бо наша 128-ма не менше вас там охороняє нашу державу. Вас же сюди прислали, в рай, в Закарпаття, в рай. І ви собі дозволяєте нам розказувати, як нам тут жити. Я взагалі не розумію, це що, реформа СБУ? Я вам скажу, як треба було зробити реформу СБУ. Дурневича розкурочити. Воєводіна на передову, а тих офіцерів, які тут знають всі входи і виходи, лишити і дати їм право дій проти керівництва нашої держави, в даному випадку в Закарпатській області. І вся реформа. А ви що тепер нареформували? Знову нас хочете насом істикнути. Не вийшло. Так от, дорогі СБУ, ми терміново чекаємо відповідь, хто розкладав нашу трубу. Ми терміново чекаємо відповідь, хто розкладає наші ліси. Ми хочемо чути, хто вкрав 4 мільйони євро на КПП «Ужгород». Там було виділено в районі 7 мільйонів, 3 мільйони забрала словацька сторона, вони вже доробили 2 КПП, і там вже от сидів у тюрмі той, який украв трошки грошей, і вже вийшов. А в нас вийшов, все нікого не знайшли. От так от. Так що, дорогі малята наші і СБУшники, які прийшли із сходу на захід України до нас сюди, у рай. Дуже добре рекомендую подумати, що робити далі. Ну, а ми, як громада України, після сьогоднішньої акції, яка досить удало пройшла, тому що велика кількість людей нас підтримала, чекаємо слідчих сфальсифікованих вами справ, так як ви це робили. Адже ми до сьогоднішнього дня не забули, як ви вкрали моє оперативне відео під командуванням Воєводіна. Як ви продавали наш державний кордон? А, і до речі, а Назаренко вже в тюрмі сидить, і старший, і менший, який продавав державний кордон в Закарпатській області. Звідки вони такі статки нажили? Вперед, наші СБУшники, узнавайте. А якщо це не так, то зробіть, будь ласка, в себе бунт у Службі безпеки України і поставте все на ваші міста. І, до речі, ще є така одна людина в нас, досить цікава. Він в апараті СБУ в Києві. Стойка. Вертайте мукачівські події і будьте знати, чому я то вспомнив. Де він є? Отак, от, дорогі друзі мої. Так. Далі. Значить, тільки що я говорив з Олегом Ярошевичем. Значить, інформація попала отака. Кабінет міністрів з самого ранку вже був готовий говорити щодо зниження паливно-мастильних матеріалів в районі 2,53 гривні. Але вони трошки протягли час, вони хотіли побачити, якою потужністю ми це зробимо. В даному випадку вони пропонують створити якусь робочу групу, щоб там та робоча група допомогла їм знизити. Такою, якби вони самі осли і не розуміють, як це зробити. Ну, нехай буде так. Я дуже хочу подивитися зараз, поїздити ці ціни промоніторю, які були ціни до подорожання, і ви це зробіть. І після тримаємо руку на пульсі. Все має вернутися на попередні позиції, як мінімум. Тобто, ну, в середньому. Я так думаю. Головне, що вони затряслися. Головне, що ми показали Україні нову еру мирних акцій. Головне, що ми змогли це зробити. І тепер ми почнемо робити бунти саме так. Ну, по крайній мірі, це моя пропозиція. Це самодієво, по місцях. Нікому не треба виїжджати, всі сидять на домах, СБУшники обламані, поліція буде думати, що робити, тому що вони будуть жити з вами, з кожним вдома. І саме головне, ті продажні уроди, що є під куполом тим броньованим, буде додому їхати до вас, біля вас, через живий коридор, де ви файно їм усім дасте
Поджопники. Якось так, дорогі друзі. Тому я дуже радий, що у нас все вийшло. У мирному ракурсі я дуже радий тому, що, що громадяни нас підтримали. Не було криків, не було нічого. Все було класно. І тому це ще раз доводить. Разом сила, разом до перемоги. І мене дуже радує, що на цю тему кожен день говорить Малько. Другі активні люди, лідери, ми показали. І ми дуже раді, що у вас теж такі мислі. А це означає, що на слідуючу акцію ми вийдемо всі разом і поставимо їм ще більше вимог. І нам обов'язково після того всього, дорогі друзі, треба взятися за комунальні послуги. За наш газ, який Яценюк брехав, що у нас є куча газу. Де воно є? Крім того, у нас в Закарпатті вбили ще три нові вишки, там, де я живу, трошки вище. За нашу воду. І, до речі, дорогі СБУшники наші молоді, там у Перечині появився новий СБУшник. У мене є інформація. Значить, ти будь добрий, друже, щоб у нас не було криків на майбутнє, займися хімзаводом, а конкретно потічком до Мараж, який називається, який тече через цілий Перечин і вливається в річку Уж. Трошки мушу пройтися по наших ЗМІ. Ні одне ЗМІ за три тижні не поцікавилося, чому це крадуть стратегічний об'єкт, який важливий для України. І як це ми зупинили, і як це охорона собі дозволяла бити громадян України в лісі і катувати по три дня, і нарвалися на нас броньованими патронами. Я довожу далі. Це були броньовані патрони, я не сліпий. Далі. Далі, дорогі друзі. До нинішнього дня зміни поцікавилися, чому хімзавод купує крадену деревину. До сьогоднішнього дня зміни поцікавилися, що ж все-таки виливає хімзавод у наші з вами річки. Але в мене є один серйозний плюс. Я казав прокурору області Закарпатської Гаврилюку, що я, якщо ви такі недолугі, залишаю за собою право кликати сюди європейські ЗМІ. Значить, завтра тут буде словацьке телебачення, і ми все красиво будемо говорити словацьке телебачення, якщо наші собаки всі продажні. Інакше це назвати не можна. І так, слава нації, сьогодні я дуже радий. Разом сила, разом до перемоги, тримаємо руку на пульсі. Якщо щось піде не так, попереджувальна акція вже була. Слідуюче буде не попереджувальна, що вже попереджувати? Вже виходите та вже виходимо і стоїмо. На тому питання закрито. Не можна бути, друзі, наполовину беременним. Надоїло. От так якось. Тому, дорогі друзяки, разом сила до перемоги. Єднаємося в єднанні сила. А щоб ми об'єдналися, треба робити. Кожна робота, кожна дія має наслідки. І це ми сьогодні доказали. Якось так. Якщо я в чомусь не правий, можете мене поправити. І ще одне хочу сказати. Сьогодні багато людей критикувало, типа, ми обмежили рух людям, ми там перекрили щось. Ви бачили, я сьогодні ходив на пряму трансляцію, питалися з людьми, говорили, всі нас підтримували. Значить, я роблю висновки. Ми стали на хвіст всяким козлікам, які є родичі провладних баранів. Інакше це назвати не можна, я вибачаюся, але в мене інакших слів немає. У мене, звісно, язик тяжиться щось сказати, але мене попросили толерантніше. Буду толерантніше, не буде так. І ви вам стали на хвіст. Ясно, що вам не любиться, що зараз ми вже від вас, вашої корито, відбиваємо. І ви будете плакати, будете на коліна падати, ви будете пропонувати гроші, робочі міста, там, посади.
Ви промахнулися. Мене радує сьогоднішнє суспільство, яке збирається. Вони не вірять у ваші посади. Їм не треба ваші гроші. Їм не треба ваші вибори продажні. Ми в них не віримо. І ми будемо робити надалі таку дорогу, як ми йдемо далі. А ви в кабінетах переживайте, до кого ми зайдемо в слідуючий раз. А я знаю, до кого ми зайдемо, я вам вже заявляю. Наше дороге СБУ, займіться злодієм Кополовцем у Перечинському районі, щоб він не заставляв своїх молодих прес-секретарів обливати брудом громад України, які помагають налажити лад у нашій з вами домівці. Ну, якось так. Ну, все, коротше, не буду красти від вас час. Разом сила до перемоги. Тримаємо руку на пульсі, бо зараз можуть бути обіска, вони того привикли вже. Ще там якась затримання попробую зробити. І, дорогі друзі, нам тепер, як ніколи, треба буде збиратися чим поскоріше, щоб відстояти кожного з вас як нормального громадянина України. Все, вибачаюся за емоції. Просто мене переповнює радість, гордість сьогодні, за що ми все-таки є націями, хоча б показали, що ми є, існуємо. І це був початок нових движень. Дякую, гарно вам, друзі. Далі буде. До речі, приєднуйтесь. Громадська організація «Доса Закарпаття» всіх бере у наші лави. Мій номер телефону 050-372-6143. А далі разом сила. Все за вами. Ну і, звісно, за нами. Все, всім от так. От, молодці. Пока.